Хочеться нагадати, що у 2012-13 навчальному році всеукраїнський конкурс «Учитель року» проводиться у таких номінаціях, як інформатика, фізика, іноземна мова французька, музичне мистецтво та російська мова. У міському етапі конкурсу взяли участь 14 педагогів загальноосвітніх закладів міста. У методичному кабінеті міського відділу освіти конкурсантами були проведені захисти системи робіт, а в школах пройшли відкриті уроки. Під час міського етапу конкурсу «Учитель року» поважне журі оцінювало професійне знання предмету, володіння методикою викладання, індивідуальний творчий почерк, вибір форм, методів та засобів вивчення того чи іншого предмету та багато-багато інших складових, що впливають на результативність передачі знань від педагогів до учнів. А 14 грудня в приміщенні міської гімназії підвели підсумки конкурсу та нагородили переможців. Колеги, наші дорогі педагоги, дійсно можна говорити, еліта як нашого міста, так і загалом суспільства. Тому що ви плекаєте майбутнє нашої держави, майбутнє нашої нації і плекаєте найцінніший скарб, який є в нас – це наші діти, це наше майбутнє. Від вас залежить, будемо так говорити, те, як буде розвиватися наше місто 10 років поспіль, 20-100 років. Саме ви закладаєте той фундамент. Фундамент нашого міста, фундамент нашої держави. Я думаю, жодній професії не дано того, що потрібно весь час самовдосконалюватися. Тому що це вимагає сьогодні життя, це вимагають від нас діти. І педагоги завжди на вістрі того, що весь час потрібно вчитись. Я зичу всім вам, в першу чергу, здоров'я, достатку, радості вашим родинам, вашим близьким. Викладання – це мистецтво, а не ремесло. У цьому саме й корінь учительської справи. Вічно винаходити, вимагати, удосконалюватися – от єдиний можливий курс сучасного вчителя, писала відомий педагог Марія Рибнікова. Отже, за результатами міського етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013» в номінації «Музичне мистецтво» перемогу одержав Андрій Каленський, вчитель загальноосвітньої школи номер 2. В номінації «Фізика» кращим педагогом визначено Ярослава Ущепівського, навчально-виховний комплекс номер 12. В номінації «Інформатика» перемогу здобув Віктор Каленський, який викладає в загальноосвітній школі номер 10. В номінації «Іноземна мова французька» кращим вчителем визнано Надію Кузніцову, міська гімназія. А в номінації «Російська мова» перемогу здобула Тетяна Шуляренко, вчитель загальноосвітньої школи номер 8. Всі переможці та конкурсанти отримали квіти, подарунки та щирі оплески колег. Даний конкурс черговий раз підтвердив, що в навчально-виховних закладах міста дійсно працюють неординарні, креативні вчителі, які перебувають у постійному пошуку введенні нових інформаційних технологій. Я вітаю всіх учасників нашого конкурсу і по-особливому вдивляюся в очі сьогоднішніх наших переможців. Адже саме вони в січні місяці захищатимуть честь освіти нашого Древлянського краю на обласному етапі. І хочеться твердо вірити в те, що ті здобутки, які ми маємо в 2011-2012 році, ми примножимо і здобудемо перемогу на республіканському етапі. Зі святом вас! Будьте завжди на перемозі! Ми ще раз вітаємо переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013» з перемогою. Відкривайте і надалі неповторний світ знань своїм вихованцям. Вміло ведіть їх по стежках любові та доброти. Запалюйте в їх серцях вогник допитливості та віри у себе. І нехай вам підкоряться олімпи обласного та всеукраїнського етапів конкурсу «Вчитель року».